Ознайомлення з природним довкіллям на тему «Перші весняні квіти». Доброго дня, діти! Яка зараз пора року? Весна – довгоочікувана пора, адже саме після зими починає прокидатися природа. Сонце світить яскравіше, біжать струмки, а за ними починають з'являтися і перші квіти. Вони свідчать про те, що весна вже повністю вступила в свої права. Перші квіти особливо ніжні і зворушливі. Вони пробуджуються раніше всіх і тішать око будь-якого садівника. Перші весняні квіти, які спадають на думку, це, звичайно ж, підсніжники. Маленькі, білосніжні. Вони з'являються, коли навколо ще лежать кучугури снігу. У Франції підсніжники називають сніговий дзвіночок, а в Англії – сніжна крапля. Чому підсніжник так назвали? Підсніжник отримав таку назву, тому що він росте з-під снігу. Підсніжник. Ця маленька рослина може витримати навіть 10-градусний мороз. А наукова назва квітки – галантус, що означає молочна крапля. Пелюстки схожі на краплі, а колір білий, як у молока. З настанням темряви квітка підсніжника вкривається і стає дуже-дуже схожа на краплю молока. У підсніжника тільки 2 вузьких листа біля короткого стебла. Підсніжник – лісова квітка. Ця красива і ніжна квітка виростає з маленької цибулини. У цій цибулині зібрані накопичені за літо і осінь поживні речовини. Чому підсніжник занесений до Червоної книги? Підсніжники розквітають першими. Ось і рвуть їх люди, не шкодуючи, хто для себе, а хто на продаж. Зривають оберемками, висмикуючи разом з цибулинами, затопчуючи квіти. Щоб зберегти цей вид квітів, вчені занесли його до Червоної книги. У продажу заборонені, зірвані в лісі підсніжники, порушникам загрожує штраф. Підсніжник – символ краси і настання тепла, символ весни. І кожному хочеться потримати його в долонях, подарувати другу. Однак зірвані підсніжники швидко вянуть, оскільки холод їм більш звичний, ніж тепло кімнати. Проліски – це тендітні найперші весняні квіти. Часто помилково називають підсніжниками. Вони і справді дуже схожі, до того ж зацвітають приблизно в один і той же час. Відрізнити проліски можна за кольором. Багато видів мають яскраво-блакитний колір, однак бувають і білі квіти. Зустріти перші проліски в природі можна в Карпатах. Пам'ятайте, що ці квіти занесені до Червоної книги України, тому зривати їх заборонено. А ось виростити у себе в саду дуже навіть можна. Пролісок – родич нарциса. Вони належать до однієї і тієї ж сім'ї амарилісів. Зацвітає пролісок відразу після сходу снігу, починаючи з січня і квітне до квітня. Найбільше відома різноманітність пролісків існує на Кавказі. Там було виявлено 16 видів. Незважаючи на те, що пролісок з'являється навесні, він здатний витримати 10-градусний мороз. У цьому йому допомагає своєрідний
чохол. Із тонких волосків під основою стебла. А зараз, дітки, зробимо фізкульт-хвилинку. Раз, два, три, виросли квіточки. До сонця потягнулися високо. Стало їм приємно і тепло. Вітерець пролітав, гілочками похитав, вліво похитнулись, низько пригнулись. Крокус. Відразу після сходу снігу у весняному саду квітнуть дивні квіти – крокуси. Вони невибагливі і ефективні, з'являючись у перших проталинах крізь сніг і торішню траву, вони першими сповістять: весна прийшла. Крокуси – одні із наймиліших весняних первоцвітів. Вони стануть справжньою прикрасою вашого весняного саду. Ці квіти обожнюють садівники, адже якщо зацвіли крокуси, значить точно настала весна. Незважаючи на те, що насолоджувати цією квіткою можна всього тиждень, рости на одному місці крокуси можуть до 5 років. Крокус невисока, 10-15 см, бульбоцибульна рослина. Його назва походить від грецького слова «крокке», що в перекладі означає «нитка», а друга назва крокуса – шафран. З висушених рилиць ниток отримують дуже дорогу пряність – шафран, від арабського шепхіран – жовтий. Забарвлення квіток крокусу різноманітні – від однотонних білих, блакитних, синіх, кремових до двоколірних. Листя у крокусів вузьке і зібране в пучечок. Вони з'являються разом з квітами або трохи пізніше і може мати двоколірне забарвлення – білі, яскраві смуги вздовж листка. Нарцис. Хто з нас не знає нарцисів? Цих ніжних квіточок із солодким ароматом. Тендітні і дуже красиві, вони особливого догляду не потребують. Нарцисів існує безліч різних сортів, хоча найбільшою популярністю користуються звичайні білі квіти цього виду. Залежно від сорту, нарцис цвіте з березня до червня. У Закарпатській області України є заповідний масив долина нарцисів, що представляє собою величезну квітуче поле з різних видів нарцисів та інших рослин, в тому числі дуже рідкісних. Букети нарцисів прийнято дарувати на 10-ту річницю весілля. У Китаї нарциси є невід'ємною частиною святкування Нового року і вважаються гарантією майбутнього щастя. Нарциси завдяки наявності в них ефірних масел здавна використовувалися в медицині, хоча ці квіти можуть викликати сильні алергічні реакції. Діти, а давайте пограємо у гру римування. Дібрати риму до останнього слова рядка. Ось прийшла весна крилата. На душі в людини свято. І весні радіють діти, бо цвітуть повсюди квіти. В небі сонечко цвіте, любе, гарне, золоте. В світі дуже потепліло, і пташки взялися за діло. Стали гнізда поправляти і яєчка відкладати. Із землі виходять квіти, це чарівні первоцвіти. Мати і мачехи жовтенькі, і підсніжники біленькі. Крокуси такі чудові, дуже різні
кольорові. А зараз, дітки, давайте з вами зробимо гімнастику для очей. Гімнастика для очей. Міцно заплющ очі, порахуй до 5. Відкрий очі, порахуй до 5. Повтори 4-6 разів. Закрий очі, порахуй до 3. Відкрий очі. Дивлячись вдалину, порахуй до 5. Повтори 4-6 разів. Простягни руку вперед. Стеж за кінчиком вказівного пальця, наближаючи його до носа, потім повільно його віддаляючи. Вдивляйся вдалину, рахуючи до 3. Переведи погляд на кінчик носа та рахуй до 5. Повтори 5-7 разів. Роби очима колові рухи направо донизу, наліво догори. Потім у зворотньому напрямку. Повтори 8-10 разів. Швидко кліпай очима протягом 1 хвилини. Рідкісні рослини нашого краю мають велике пізнавальне і естетичне значення. Жодний закон не в змозі вберегти та захистити природу без нас, без нашого усвідомлення її цінності. І найсуворіші засоби впливу на порушників природоохоронного законодавства не врятують природу від руйнування та знищення. Лише національна свідомість і внутрішня культура кожного з нас можуть посприяти цьому. Тож не будьмо байдужими, бережімо природу рідного краю. Діти, чи сподобалося вам заняття? Які квіти ви запам'ятали? Які вам подобаються квіти? Чому не можна зривати квіти, які занесені до Червоної книги України? Молодці!